Відкрий очки, покажи, які в нас вії зараз. Ми бачимо, що по центру віки в нас мають вигин, а в зовнішньому куті вони в нас трішечки дивляться донизу. Починаю я процедуру завжди із шампуню для очищення вій і брів. Це така підготовка 3 в 1. Це і міцелярка, і дезінфікуючий засіб, і обезжирювання. Наношу засіб на ватний диск. Закриваю очки. І обов'язково гарненько очищаю вії. Дуже часто, навіть коли нам здається, що немає туші в дівчинки на очах, все рівно залишки якісь косметики можуть бути, туш може бути не до кінця очищена. Як наслідок, у нас в якомусь конкретному місці може не спрацювати препарат достатньо добре. Тому це обов'язково. Стосовно препаратів, в одному саше є 3 мл препарату. Саше мають 0,5 або 1 мл. А тут, в даному варіанті, є цілих 3 мл. Тобто ви берете саше і користуватися ви можете дуже довго. Особливо, якщо ви працюєте часто з бровами. В бровах ми використовуємо більшу кількість препарату. І це дуже-дуже вигідно, якщо ви рахуєте собівартість процедури. А я сподіваюся, що всі майстри вже навчилися рахувати собівартість процедури і знають, скільки вони заробляють з однієї послуги. Після того, як я очистила пінкою, я беру водичку, звичайну водичку, і вимиваю далі нашу міжвійку. Міжвійка повинна бути обов'язково без туші, без блискіток, без тонального засобу. Ось, здавалось, все вимили, але тоналки ще є досить багато. Закривай. І також є в нових препаратах баночки. Вони мають 10 мл. В критому вигляді баночки можна використовувати до 6 місяців. Якщо брати до уваги саше, саше ми можемо відкритими зберігати тиждень часу. Так у нас пише на самій сашетці. Це рекомендація виробника. Але, як показує практика, насправді цей термін дещо довгий, якщо ви гарно закриваєте саше, якщо ви зберігаєте його в спеціальних крафт-пакетиках, тоді ви можете спокійно користуватися і довше. Головне, далі я буду підбирати валик. На ось такі валики. Сьогодні на її очах ми будемо робити це вперше. Що ще хотіла сказати на рахунок кольорових валиків? Вони в нас дуже швидко профарбовуються. Якщо взяти до уваги, зараз є від Окіс також з блискітками силіконові валики. Вони набагато слабше профарбовуються, відповідно довше ви ними зможете користуватися. І всі кольорові валики краще все-таки фарбувати окремо, а не наносити безпосередньо на сам валик. Наглядно це виглядає ось так. Кольорові валики. Буквально 2-3 рази, і вони профарбовуються всі. Далі я дивлюся на дівчинку, на зовнішній кутик. Прошу закрити очко і починаю підбирати валики. Спочатку спробую на валик М. Ставлю по центру. І дивлюсь, чи мені підходить по вигину. Найчастіше і в першу чергу нам потрібно ще дивитись на зовнішній кутик. Мені важливо, що в даному випадку по центру мені завжди тут буде завиток, оскільки свій вигин йде натуральний. Мені головне, щоб був завиток в зовнішньому кутику. І тому тут не повинен бути плоский валик. До прикладу, як валики око, вони є в зовнішньому куті досить такі пласкі. А мені все-таки потрібно припідняти тут війку. Я дивлюся, що мені М-ка в принципі, подобається, тому я візьму її зараз в роботу. І далі, як я працюю із клеєм без клею. Я набираю невелику кількість, в мене є капси, можете використовувати ложечки, баночки для фарби, як вам зручно.
Мені зручно використовувати з капсулою, не мити нічого, я одразу її викидаю. Обов'язково дивлюся, чи є в нас на повіці зайві віки, так звані гормональні віки. Сам валик я не підклеюю. Максимально спускаюся близько до зони росту вій. І починаю завжди із середини. Я беру досить таку велику кількість на макробраш. Спочатку я наношу на сам валик, а потім вже ось таким чином я приклеюю саму віку. Препарату потрібно брати досить багато, клей без клею. Його потрібно красиво, добре вгладити в саму віку, після чого він уже вам буде красиво триматись на віях. Дуже раджу вам ним користуватися, якщо ви ще повільно працюєте, якщо у вас багато є ще клієнтів із тонкими віями, в такому випадку краще візьміть собі клей без клею. Він вам дає ще відстрочку в часі, 2 хвилини. В роботі також я використовую МФІ і використовую аплікатор. Після того, як я вже гарно прикріпила наші віки, обов'язково в нижній частині в нас має бути гарне прилягання. Я вгладжуючими такими рухами приєдную віки. Віки в нашої дівчинки чорні і дуже неслухняні, але тим не менше клей добре з ними справляється. Коли я вже побачила, що віки гарно прилягли, тоді я вже можу брати мікробраш і додавати собі чіткості викладці. Я не шкодую, в мене досить багато йде клею, але насправді використати його все-таки досить важко. Вистачає його дуже надовго. У нас не повинно бути перехрещень на віках. Завжди перевіряйте, можливо, сидячи перевіряйте. Можете встати, потім подивитися, щоб красиво прилягали віки і обов'язково, щоб не було вам перехрещувань. Коли ви користуєтесь аплікатором, все рівно віки трішечки відходять. Просто їх далі приклеюєте з допомогою макробраша. Патчами я не користуюся при ламінуванні вій. Дуже зручно, коли я в процесі, буває, нанесу віки, приклею, і мені здається, що я хочу змінити завиток, мені щось не так, мені не добре вивертається повіка, і я тоді просто легенько знімаю без всяких проблем і можу змінити собі валик дуже швидко. Тут, до речі, на нижніх віках ви можете бачити анаген. Він не дістає у нас до точки піку, тобто навіть якщо ми їх приклеїмо, це ніякого ефекту нам не дасть. Мучити їх не потрібно. Завитка все рівно на них не буде, вони ще короткі. От, до прикладу, ось тут війка, вона так ще відгинається активно. Вона в нас не дістає до точки перегину, відповідно, старатися її приклеїти немає ніякого сенсу. Хіба якщо ви просто хочете зробити красиве зображення і сфотографувати це на Instagram.
будь-якому іншому випадку павійка вам не потрібна. Обов'язково гарненько приклеїмо ще біля внутрішнього кута. Часто бачу неопрацьовані дані війки. На фотографіях це дуже помітно. Особливо, якщо війки в дівчинки ростуть вниз. Якщо взяти до уваги чутливих клієнтів, то в мене також ще не зустрічались мої клієнти, в принципі, різні, і чутливі, і нечутливі. Ніхто ще не казав, що в них щось там підпікає при відкриванні ока, бо переважно на процедурі багато хто з клієнтів відкривають очі. Можу повернути голову клієнта і опрацювати ще зовнішній кут. Дивлюсь, щоб я ніякі війки не заховала під валик, щоб вони в мене всі були на поверхні. Беру так само велику кількість клею, відносно велику, і активно приклеюю їх. Ви бачите, війки в нас не спухняні, але приклеюються дуже добре. Але я все-таки за те, щоб працювати препаратами однієї серії від одного виробника. Перевіряю, забираю нижні віки, якщо вони нам підклеїлись, і дивлюся, як у мене. Ось цю ніжку, яка у нас іде від вікового ряду, обов'язково гарненько перегладжую. У нас має бути плотне прилягання для того, щоб тут сформувався красивий вигін. Коли я вже приклеїла віки, я собі ще підчищаю з допомогою аплікатора. Після цього я ще пройдуся повністю по всіх віках. Для того, щоб в процесі в мене віки не відклеювались після першого препарату. Віках. Головне, ви маєте його рівномірно очистити, тому що якщо в одному місці буде більша кількість препарату, то там препарат перший, складник, не зможе спрацювати так, як би вам того хотілося. Обережно все витягую. Особливо дивіться, щоб ось тут біля повіки у вас не залишалося клею. Тут все має бути дуже рівномірно, та й по всьому росту вій. Дивіться, щоб не було схрещень, інакше такі війки також будуть дивитися в різні боки. Якщо ви працюєте клеєм без клею вперше і боїтеся, що у вас не будуть тримати свійки, що вони вам відстрелять, ви хвостики собі, от малесенькі кінчики війок, можете ще закріпити з допомогою звичайного клею. Викладку на одному очку ми вже завершили, приступаємо до наступного. До речі, дуже часто, якщо ви, до прикладу, працюєте не в Україні, а за кордоном, з чим я зустрічалася, з тим, що зовнішній кут в дівчат набагато довший. В такому випадку такі валики мало коли підходять. В такому випадку використовую я здебільшого L-видну форму, ось такі, як є від Оки з блискітками, у формі такі схожі на виноградову. Ще такий момент, буває, що верхній ряд досить далеко знаходиться по відношенню до нижнього ряду. І тут потрібно теж це врахувати. Так, компенсаторами в роботі я користуюсь. До речі, дуже мені подобається. Раніше користувалася і, так як всі, напевно, скотчем, користувалася ватою, обрізала ватний диск. Це було дуже незручно. Я користуюсь компенсаторами.
особливо якщо це клей без клею, і ви переживаєте, щоб у вас препарат гарно спрацював і війки були в однаковій площині, обов'язково раджу використовувати компенсатори. Єдине, що коли я користуюсь компенсаторами, я стараюсь не користуватись ними на фарбу, тому що фарба їх дуже швидко профарбовує. Але якщо купити набір із 6 штук, зараз це досить доступно, тому що коли я купувала ще перші компенсатори, вони були дуже дорогі. Великому рахунку ви також можете використовувати різні валики. Дуже часто в клієнтів на одному і на другому оці буває таке, що напрямок різний, буває таке, що довжина різна, буває таке, що рухома і нерухома повіка на правому і на лівому оці також відрізняються. І в такому випадку ви також можете користуватися різними валиками. Тому що якщо я візьму один тип валиків, я не зможу досягти вигину однакового на обидвох очах. Але, на щастя, таких випадків є небагато, таких клієнтів є небагато. Але це також потрібно знати. І ще, що стосується, якщо в нас в дівчинки зовнішній кут буває такий, що нижче, опущена повіка та опущений зовнішній кут, в такому випадку я також стараюся вибрати валики, де в зовнішньому куті я зможу зробити більший вигін, таким чином вирівняти цю візуальну асиметрію, принаймні візуальну. Скажу про себе, що я ламінуванням займаюся вже скоро буде 6 років. І порівняти, що було 6 років тому і що є зараз, така кількість різних валиків, клеїв, компенсатори. Та й взагалі саме навчання дуже відрізняється від того, яке було раніше. Раніше ніхто не перевіряв війку на готовність. Всі чітко дивилися за таймером і змивали препарат. І в кінці так, або пощастило, або не пощастило. Якщо жорстка війка, ви боялися її пересушити, ви могли просто не дочекатися, поки спрацює сам препарат. От. Це для тих, хто каже, що їм не працює або не приклеюються жорсткі вії. Тут у мене дуже жорсткі вії. Вони ще й кучеряві до того всього. І ти просто в них теж не йде рівномірний. І вигін різний в різних ділянках ока. Але тим не менше віки в нас дуже добре приклеюються. Скажу вам, що з такими валиками працювати складніше, ніж із звичайними. Якщо брати до уваги у вигляді ромашки, да? Такі як Око, такі як Долі Лаш, такі як зараз є нові від Окіс з блискітками, прозорі силіконові. На них викладати набагато швидше, до них прилипає клей без клею набагато швидше, і сам процес також відбувається дещо швидше. Але, як на мене, варто для себе вибрати не самі легші варіанти, та і поекспериментувати, і спробувати, які вам завитки в процесі сподобаються найбільше. Але візьміть до уваги, що якщо ви плануєте йти на чемпіонат, дуже часто дівчата не встигають справлятися із швидкими препаратами, тому на чемпіонати краще брати повільні препарати, як би це було не сумно. Далі я беру свої препарати. Ще зверніть увагу, що вони, будь-які препарати, будуть погано вам працювати, якщо у вас в приміщенні холодно або препарати самі холодні. В мене, до прикладу, є кушетка з підігрівом. Я дуже часто, якщо я про це не забуваю, як зараз, я кладу препарати безпосередньо в блістері для зберігання. І я підігріваю на кушетці їх трохи. Або можу нанести безпосередньо на рукавичку. Трішечки підігріти безпосередньо на руці, що я зараз, напевно, і зроблю. Ось тут він в мене знаходиться. Я натискаю на нього і забираю з допомогою пензлика. Пензлик в мене дуже
зручний. Він ось таким чином виглядає. Це Окіс Брау номер С1. Він має дуже пластичний хвостик, ним дуже зручно наносити препарати в ділянки, які навіть дуже далеко знаходяться від нас. Що я роблю? Для початку я знаходжу точку перегину, тобто бачу, що отут в мене пікова точка, точка перегину самої віки. І починаю наносити на неї. Завжди наношу від зовнішнього кута і тоді перехожу до внутрішнього. А стиратиму препарати, зніматиму їх навпаки, починаючи з внутрішнього кутика, завершуючи зовнішнім. Для чого мені це потрібно? Мені це потрібно для того, щоб, знаючи те, що в нас тонші віки біля внутрішнього кутика, щоб я не перетримала там препарати, не перекрутила віку. Після того, як я вже нанесла по центру, я натискаю на сам листочок такий, так би мовити, від валика і спускаюся препаратами нижче. Як занизько я спускаю препарати? Буквально одна волосинка в мене залишається вільна. Як я підігріваю препарати? Ось таким чином я набираю, наношу на рукавичку. Рукавичка підігрівається температурою тіла, і я собі ось таким чином можу розігріти, якщо, до прикладу, в мене препарат холодний. Холодні препарати, як ви знаєте, працювати вам будуть повільно. Тут вже дивіться по своїй ситуації. Викладати потрібно досить швидко і відразу ставити таймер. Дуже гарно пахне засіб. Не такий, не типовий запах, коли всі звертають увагу, який неприємний запах. Тут запах прекрасний. Коли я нанесла вже до зони росту вій, я трішки припіднімаюся вище тієї ділянки, де в мене була точка перегину. Так би мовити, пікова точка. Дуже високо я не піднімаюся. І, звісно ж, самі хвостики, кінчики вій я теж не чіпаю. От, і одразу я дістаю собі таймер і вмикаю його на 4 хвилини, так як віки в мене досить жорсткі. Після цього одразу перехожу до лівого ока. Те саме я наношу на рукавичку. Трішки розігріваю препарат, але знову ж таки, якщо у вас в кабінеті плюс 25, вам цього робити не потрібно. Проте не забувайте про те, що зберігати потрібно ваші препарати обов'язково в пакетиках для зберігання. Вони не мають бути на сонці, біля лампи, найвища виступаюча на валику, прохожусь. Далі я спускаюсь нижче. Натискаючи на сам валик, я спускаю препарат, так би мовити, на ніжку самої віки. І чим мені подобається даний пензлик, що він дуже пластичний. Ним дуже зручно наносити складники, ми не переживаємо, що ми кудись заїдемо випадково. Дивлюсь, щоб було симетрично нанесено на правому і на лівому оці. Але ще також зверніть увагу, якщо у вас на одному оці зовнішній кут дивиться прямо, а на другому оці зовнішній кут дивиться донизу, вам потрібно сформувати більший завиток. В такому випадку ви можете припідняти зону нанесення в зовнішньому куті вище, щоб створити от власне цей завиток. Те, про що ми говорили, що в зовнішньому куті в мене в дівчинки віки ростуть донизу. Тому я в зовнішньому куті можу трішки вище і піднятись. Компенсаторами я здебільшого користуюсь на другому етапі. Але якщо я довго тримаю препарат, або швидше наношу, ніж під час ефіру, в такому випадку я можу нанести компенсатори і на перший препарат. Але так як його дія тільки розм'якчувати віку,
то мені він зараз не потрібен. Так, залишилося в нас 43 секунди. І ми будемо перевіряти нашу війку на готовність. Обов'язково я протираю саше, протираю пензлик і закриваю його біндером, щоб він у нас не вивітрювався, оскільки чим довше у нас взаємодія з киснем, тим швидше у нас препарат перестає діяти. У мене вже спрацював таймер, пройшло 4 хвилини, я беру війку і перевіряю її на еластичність. Я бачу, що спрацювало, в мене все добре, в мене війка дуже гарно згинається, ось таким чином. Я ще можу перевірити ближче. Ось тут в мене ще препарат можна потримати. Приєднуємо. До прикладу, ви бачите, що тут в мене зовнішній кут є досить такі тоненькі війки. І препарат тут уже гарно спрацював. Ви можете в цій зоні препарат вже забрати. Я ще ставлю собі 2 хвилинки, щоб знати, коли перевіряти друге око. О. І в цій ділянці я вже можу препарат забрати. Тут також вже гарно гнеться війка, але все ж таки не так ще, як в зовнішньому кутику. І перевіряємо, тому що різна війка, різна товщина буде по-різному спрацьовувати, не так швидко. Якщо я працюю з клеєм без клею, в такому випадку я не стираю з допомогою води. В такому випадку я буду стирати препарат з допомогою ватної палички. Для того, щоб мені війки не відстрелювали. Гарненько протерла. І вже можу перевіряти ліве око. Війка теж вже гарно гниться. Перевіряємо її в кількох місцях. Не забудьте потім ті вії, які ми перевірили, назад приклеїти, приставити їх на місце. І перевіряю ще зараз в внутрішньому кутику і буду також знімати зовнішній і внутрішній кутик також уже піддається. Мій будильник вже теж спрацював, теж 4 хвилини. Починаю стирати препарат. Не потрібно так багато наносити препарату, щоб війки купалися. Але знову ж таки дивиться, якщо вії дуже густі, то ви маєте не тільки верхні війки нанести препарат, відповідно, його повинно бути трішки більше. І також я після першого препарату ще можу прочесати війку з допомогою ось такого ось щіточки. Мені потрібно, щоб наші кінчики вій були вирівняні гарненько. Але будьте обережні, війка в нас уже може бути піддатлива, щоб ми її не розтягнули. Далі. Якщо я бачу ті війки, які я перевіряла, вони вже в нас відклеїлися, я легенько під'єдную їх з допомогою того самого макробраша і буду зараз наносити другий препарат. Другий препарат я наношу завжди на 7 хвилин. Тобто, так як у нас другий склад, це йде
перекись водню, там нам потрібно... Він працює після 7 хвилини, відповідно, не можу його нанести менше. Наношу його на 7 хвилин після нанесення. Тобто це плюс 1 хвилина, всього разом це 8 з нанесенням. Беру другий препарат. Обов'язково пензлик в мене має бути очищений, або він має бути в мене новий. Набираю невелику кількість. І знову ж таки починаю з правого очка і вмикаю таймер. Вже другий препарат я наношу трішки вище, бо ви бачили, коли я знімаю перший складник, я можу піднятися вище. І це означає, що в тому місці мені також потрібно зафіксувати бійку. І те саме, спускаюся нижче. Також я нанесла на руку, перевірила, наскільки в мене холодний сам препарат. Не потрібно наносити препарат на слизову, ви це знаєте, але опуститись маєте дуже досить так низько для того, щоб відновити дисульфідні зв'язки від самого корінчика. Так, і наношу таймер 7 хвилин. Старт. Далі в мене ліве око. Бачите, в нас не є дуже така вивернута повіка, клієнтові комфортно. Не повинна вона бути аж надто така викручена назовні. І вже в другому препараті я буду використовувати компенсатори. Ось. І щоб вам не було таких потім барашків, протягуєте трішечки вище другий препарат. Я, напевно, ними користувалася з фарби буквально один раз, але вони все одно мені профарбувались, вони досить еластичні. Я їх наношу на ось таким чином. Для того, щоб у нас всі віки зафіксувалися в одній площині. У мене вже пройшло 8 хвилин, і я забираю препарат також з допомогою ватної палички. Витираю віку від препарату. Дивіться, як просто я знімаю валик. Одна секунда, і я валик зняла. Подивіться, який завиток. Те саме роблю зовнішній, дивіться, з лівим очком. Одна секунда, і я валик вже зняла. Це просто, мені здається, це така радість для майстрів. Дивіться, завиток у нас вже є. Тут у нас трохи різна довжина власних вій. Але гляньте, які у нас... Я підсушую віки, вони ще формують завиток. Після цього ми будемо закріплювати завиток з допомогою алоє концентрату. Останнє, що я беру, це алоє концентрат, який мені завершає процедуру. Наношу собі ось таку кількість і прохожусь щіточкою. Ось такий у нас завиток на віки, які росли вниз.